Це перша зала історичного музею. Тут представлена і археологія найдавнішого часу, і період литовський, і польський, період синявських і черторийських. Був у нас тут ще один замок, 2,5 кілометри звідси від нас, між селами Ставниця і Головчинці. Називався він Ракочі. Назва походить від того, що там було поселення Раковець або Раківці. Будували його, скоріш за все, синявські. Там знайшли печатку, оригінал Рафаїла Синявського. Татари в 1566 році його зруйнували, синявський напад відбили, ця фортеця вистояла, а там руйнація. Взяли вони його взимку, тоді, коли навколо позамерзала вода, замерзло болото. Замок був добре укріплений квадратної форми мурами з баштами на кутах, і цікавий він тим, що була там митниця, розповідає Сергій Войтко. То була митниця, комора. Там досмотри проходили, мито сплачували. Одночасно там існували торгові ряди, відбувалася і торгівля. Купцям, якщо вони їхали далі, за їхнім бажанням, за відповідну плату надавалася охорона. Багато цікавих речей там знайдено археологами, додає Сергій Войтко. Є фрагменти розірваних гармат, зброї. Фрагменти гармат датовані теж 1566 роком, тим же роком, коли було взято татарами цю фортецю. Є представлено тут і фрагменти фаянсового посуду турецького, є гудзики, є прикраси, різні речі. Але, окрім цього всього, там знайшли ще велику кількість монет різних країн. І це є підтвердженням того, що дійсно була митниця, тому що тоді купці, коли їхали, вони мали право сплачувати мито тими грішми, з якої країни вони приїхали. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.